На своей картине я изобразила добровольца Национальной гвардии. Я хотела показать, что это сильные и духом, и волей люди, которые они спасают они охраняют не только нашу страну, но и спасают нас. Вот, например, нацгвардеец, он выносит из разбомбленного здания маленького ребенка. У него строгое, спокойное лицо, но вот на картине видно, что по нему течет сухая мужская слеза. Олена Кузьменко вже півроку проживає у Чернігові, навчається в 11-му колегіумі і мріє про вільну Україну. У рідному Луганську у маленької художниці залишився батько і бабуся. Олена – одна з учасників конкурсу дитячого патріотичного малюнку «Національна гвардія. Гордість країни». Цей конкурс був започаткований до річниці створення загонів Національної гвардії. І було запропоновано молодим художникам нашої області взяти в ньому участь шляхом на малювання якогось певного твору. Зараз те, що ви малюєте, це частина історії. От я згадую, наприклад, своїх дідів, коли у нас там ще в сім'ї залишалися якісь листи з фронту, зараз вони вже там частково десь зникли. А от то, що ви робите, це от частина історії, може через декілька років ми будемо про це згадувати. У конкурсі взяли участь місцеві школярі. Вони зобразили у своїх роботах війну і захисників. Частину малюнків вже отримали адресати у зоні АТО. Маленькі художники без вагань віддавали свої роботи, адже, незважаючи на вік, вони розуміють, наскільки важливою є така підтримка для українських бійців. Сама ідея конкурсу була яка? Двояка. По-перше, це задокументувати оці всі малюнки, щоб вони не зникли. Ми зробили сторінку Facebook. Скануємо ці малюнки, фотографуємо і викладаємо в мережі Фейсбук. Крім того, коли ми оголошували конкурс, ми таке було питання, чи згодні діти віддавати ці малюнки солдатам. Тобто це, якщо вони згодні, то ми теж будемо віддавати. Дітлахи отримали листи подяки та подарунки від організаційного комітету. І хто знає, можливо, саме їх малюнок допоможе комусь не втратити віру у серці на передовій.